На освячення Свято-Троїцького собору приїде святіший патріарх Кирил. Ці кадри нам вдалося зняти за кілька тижнів до освячення нового собору. Храм одночасно розписували три команди художників. Усього 60 митців. Стараємося, щоб вона була канонічна розпись. І самі вибираємо. Те, що у нас є художники, самі, ну, вони теж нам говорять, як краще, що тут от підходить краще. Тоді ми згодуємо і вони починають писати. Тут кожен із братів має своє послухання, свої обов'язки. Дехто, наприклад, бере участь у будівництві нового храму. Декотрі працюють на монастирській пасіці. Кілька років тому він покинув мирську суєту і прийняв постриг. Але стоматологічну практику продовжує тут, у монастирі. Зараз на прийомі дівчатка з дитячого будинку. Ну, маленькі тісні валяться, тому що вони не знають, що це за чудо. Ось проблема з більш старшими, які вже десь побували. І настрадались, і так ті вже бояться дуже сильно. Это когда мы ненавидим друг друга. Когда мы дружелюбны, то Бог на нас обижается. И если кто поклоняется дьяволу, дьявол смеется, говорит злым ангелам, записали, ангел хороший, плачет потом. Бог хочет увидеть, что выберут люди. И он хочет, чтобы люди выбрали добро. У 16 столітті монахи знайшли тут джерело зі святою водою. Три гірських потоки сходилися в одному місці. Над одним із цих струмків ченці збудували храм. Свята вода тече просто з-під вівтаря. У 19 столітті цей комплекс будували як своєрідний осередок православ'я на Буковині, а саме як резиденцію митрополитів. Архітектор Йозеф Главка розмістив ці будівлі у певному порядку, таким чином, щоб розташування всіх споруд відповідало розташуванню головних святинь у Єрусалимі. Нині це місце – візитівка чернівців. Зараз тут розміщується головний корпус Національного університету імені Юрія Федьковича. 2011 року він був внесений до переліку об'єктів, що перебувають під охороною ЮНЕСКО. Буковинці захищали свої православні святині у 20 столітті від комуністів, у 17-му – від мусульман. Коли Буковина опинилася під владою Османської імперії, церкви тут почали ховати у прямому значенні цього слова. Храми захищали від мусульманських погромів. Зовні ця будівля нічим не відрізняється від сільської хати. Але насправді це православний храм початку 17-го століття – Свято-Миколаївська церква. Її спеціально побудували таким чином, аби бані були сховані. Їх помічаєш, щойно заходиш до середини.